Трьом громадам Тернопільщини міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет передав ключі від шкільних автобусів. Це Великодеркальська, Шумська та Саранчуківська громади. За його словами, це гуманітарна допомога від Фінляндської республіки. Чому саме ці громади отримали транспорт, розповів начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. Повертаємо автобуси, ті, які забрали на війну. Враховуючи, що є перша категорія громад, які віддали по 3 автобуси і більше з громади, так, вони отримають хоча б по цьому. Я думаю, що в цьому році ми закриємо потребу практично на 80% по всій області. Міністр освіти і науки Сергій Шкарлет каже, про гуманітарну допомогу закладам освіти заявили ще декілька країн. Від Швеції ми очікуємо 100 автобусів, теж буде на, ну, мінімум 10-11 буде на Тернопільську область. Всього ми, в принципі, по донації отримали більше 200 автобусів. Це від різних країн, хочу зазначити особливо, наприклад, маленька Естонія. 27 автобусів дала. Індія зараз нам теж, ну, Індія, там такі особливі перемовини йдуть, десь 100 автобусів буде. Швеція вже 100 підтверджено. Просто важко перевозить, важко, ну, всі ми розуміємо, що це таке. Але країни допомагають, Україна не сама в цій боротьбі. Голова Саранчуківської громади Володимир Петровський каже, коли розпочалася повномасштабна війна, громада віддала для евакуації людей із зони бойових дій 2 шкільних автобуси та 1 бус. За його словами, це всі транспортні засоби, які були в громаді для перевезення школярів. До сьогоднішнього дня діти добираються, хто пішком до школи, а хто, ну, легковий транспорт задіюємо, і в нас була надзвичайно велика потреба, бодай для однієї школи, придбати такий автобус. У Саранчуківській громаді 9 шкіл. Автобус передадуть Мечищівському закладу, каже Володимир Петровський. Там навчаються 105 дітей. Там була найбільша потреба, найбільше дітей добиралося. Ну і зараз майже півсотні дітей на досить велику віддаль, більшу ніж 5 кілометрів, добираються хто чим може. Загалом Тернопільщина віддала для евакуації людей 43 транспортних засоби, каже начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. За його словами, більшість автобусів потрапляли під обстріли і ремонту не підлягають.